Затишне, прекрасне місто Бремен. І що перше спадає на думку? Звичайно, бременські музики. Біля пам'ятки тут традиційно чимало туристів. Ще тут народився літературний персонаж Робінзон Крузо. У місті є футбольна команда «Вердер» і блискучий стадіон «Везерштадіон». Саме на цій арені сьогодні зустрінуться збірні Німеччини та України. Ви знаєте, прогулюючись вулицями міста, мені потрапив в око один слоган. Він звучить так. «Geschichte trifft Zukunft». З німецькою це означає, як історія зустрічає майбутнє. Я подумав, що цей слоган дуже пасує до сьогоднішньої ситуації у збірної України, оскільки у команди є, безумовно, своя історія, але усі погляди спрямовані на майбутнє, пов'язані з новим головним тренером Сергієм Рибровим, для якого цей поєдинок буде справді історичним, оскільки він є першим на новій посаді для нього. Для суперника збірної Німеччини цей матч стане тисячним у їхній історії. Новин навколо цього протистояння чимало, тому давайте залайкаємо це відео, підписуйтесь на канал The Game. Ми починаємо. Поїхали. Як ви ставитеся до того, що збірну України очолив Сергій Рибров, і чи вірите у світле майбутнє команди разом з цим наставником? Дуже позитивно ставлюся і абсолютно вірю. Я вважаю взагалі, що Сергій Станіславович є один з найкреативніших, найрозумніших тренерів українських сучасності. А чому так вважаєте? Ну, що його так вирізняє? Він, я пам'ятаю його добре гравцем, ну, гравець, дуже, так, дуже розумний, так. Дуже гарну школу пройшов, дуже гарна кар'єра, поступове зростання, перехід від однієї до іншої команди. Вдалий етап тренерський був в київському «Динамо», дуже вдалий Ференцвараш, я вважаю. Крім того, я побачив той тренерський штаб, який він зібрав. Абсолютно компетентні люди на своєму місці, відомі європейські фахівці, ну, за українськими мірками. Я думаю, що ми сподіваємося на успіх, тим більше зараз молоде, дуже гарне покоління футболістів зростає. Вболівальники збірної Німеччини вже розминаються на центральній площі Бремена сьогодні. І просто, знаєте, ось таке внутрішнє очікування, що побачимо справді класний футбол, незважаючи на товариський статус матчу. Wir sind aus der Ukraine gekommen. Ich habe eine Frage für Sie. Was können Sie über ukrainische Mannschaft sagen? Da haben wir auf jeden Fall ein paar gute Spieler, aber heute ein 7-1 für Deutschland, wie damals gegen Brasilien. Warum? Ach, Deutschland, wegen Niklas Füllkrug. Wir sind in Bremen. Und Niklas Füllkrug, der spielt bei Bremen. Und deswegen, der macht heute 3 Tore. Glaube ich. Aber ihr habt auch ein paar gute Spieler. Zinchenko mag ich gerne. Der ist ein guter Spieler. Aber heute geht es nicht um Fußball. Heute ist einfach Leidenschaft, alles dies, das. Einfach geile Spiele heute, ne? Es geht nicht ums Ergebnis, es geht hier um nichts. Einfach ein bisschen um Fußball. Ein bisschen Spaß haben. Alle zusammen. Ну, а тут вже почалася розминка перед футболом. Оболівальники збірної Німеччини та оболівальники збірної України. Треба збити м'ячем пляшку з солодкою водою. І збірна України перемагає. Ви щойно бачили 1-0 на нашу користь. Невеличкий перепочинок у нас. Я бачу, що оболівальники вже збираються їхати на стадіон. Звідси недалеко. 7-8 зупинок на трамваї. І, безумовно, все найцікавіше розпочнеться саме там, перед матчем. Але зараз хотів би
зазирнути трохи на день раніше, коли відбулася прес-конференція нашого тренера, і ми поставили йому запитання, а чи впливав Сергій Рибров на склад команди, чи радився з ним Руслан Ротань, який готував команду до першого матчу кваліфікації проти Англії. Нагадаю, тоді команда України програла 0-2. І зараз пропоную вам подивитися, послухати, що і як відповів на це запитання Сергій Рибров, а потім вже зустрінемось з вами безпосередньо на стадіоні. Я не розумію, нащо розмовляти про цю гру. Наставник був Ротань. Я не можу коментувати це. Так, якщо Руслан Петрович що запитував мене, він запитував мене особисто, але він був тренером національної збірної. Зараз 3 дні я тренер національної збірної, тому зараз я буду відповідати за результат та я буду готувати команду до гри. А тепер вже переносимось на стадіон за кілька хвилин до початку матчу. Ви зараз побачите, яке шоу влаштували організатори цього поєдинку. До речі, я сьогодні читав німецьку пресу, і там дуже цікаві заголовки були. Ми граємо з Україною, а не проти неї. Річ у тім, що цей матч, організація цього поєдинку, вона відбувалася у такому максимальному режимі солідарності з нашою країною. Я нагадаю, що усі виручені кошти від цього поєдинку, вони підуть на підтримку нашої країни. Ну а зараз кілька фрагментів яскравих з церемонії відкриття цієї події. Я не знаю, ви чуєте або ні, але трибуни вигукують «молодці, молодці», щойно була дуже хороша атака. Андрій Ярмоленко опинився у штрафному майданчику, поборовся, відкатив м'яч. І дуже вигідна позиція, але пробили повз ворота. На перерву збірна України йде за переваги у рахунку 2-1, хоча хто б це міг подумати на початку матчу, коли німці забили м'яч, мали ще кілька небезпечних моментів, але тим не менше українці показали свій козацький характер і йдуть на перерву з рахунку 2-1 на їхню користь. У другому таймі збірна України забуває третій м'яч. І зараз йде 73-я хвилина матчу. Рахунок 3-1 на користь збірної України. Німці виконали щойно кутовий, намагаються все ж таки відігратися, але поки що у них це не виходить. Збірна України грає самовіддано і повсякчас уболівальники нашої команди її підтримують. Молодці, молодці. Також доволі часто лунають гасла з трибун «Слава ЗСУ». Ну що можу сказати, заключні хвилини матчу будуть дуже напруженими, тому що щойно збірна Німеччини робить рахунок 2-3. Поки що ми попереду, але у збірної Німеччини є ще час, аби відігратися, подивимось. Ну що, все йде до того, що буде такий нічия, рахунок 3-3, але давайте подивимось, тому що зараз у ворота збірної України призначено пенальті. Забуває Кіміх і рахунок стає 3-3. Ми зараз працюємо у мікзоні, і ви знаєте, буквально обліпили німецькі журналісти нападника Вердера та збірну Німеччини Нікласа Фюлькруга. Це якраз той гравець, про якого згадував сьогодні вболівальник. Пам'ятаєте, на початку цього відео на центральній площі міста я вирішив дочекатися його і на ексклюзивній основі поставити йому одне запитання, тому що він поспішав. І давайте послухаємо, що він сказав. Іш хабе айне праге анзі. Könnte man sagen, dass mit dem heutigen Spielergebnis beide Mannschaften zufrieden sind? Ich glaube, für die Ukraine war das schon ein tolles Ergebnis. Ich glaube, dass sie ihre Stärken sehr gut auf den Platz gebracht haben. Aber wir hatten uns schon vorgenommen, das Spiel zu gewinnen und wollten dominant spielen, was wir, glaube ich, geschafft haben. Aber haben dann leider zu viel zugelassen und vorne nicht konsequent genug abgeschlossen. Зовсім трохи не вистачило збірні України, аби домогтися історичної перемоги над командою Німеччини. Я хотів би перед вами вибачитись, тому що, звичайно, я прагнув записати інтерв'ю з нашими футболістами, але через деякі організаційні накладки мені це не вдалося зробити, тому даруйте. Але я думаю, що ексклюзив Нікласа Фюлькруга якось цю ситуацію трохи вирівнює. Так.
Прошу вас підписуватись на канал, ставити лайки, тому що це неймовірно мотивує для подальшої роботи. Невдовзі побачимось, ми повертаємось до Берліна.